Христина Роман. Історії успіху. Українець Євген Гуць став всесвітньо відомим завдяки гурту «Гоголь Барделло», який він створив у США. Євген народився в містечку Боярка під Києвом. Проте після Чорнобильської аварії родині довелося переїхати на Закарпаття. У селі Євгена надихали місцеві весілля. Це були справжні народні гуляння з танцями, бійками та музикою різних народів – українців, румунів, угорців та ромів. Безумовно, все це вплинуло на мультикультурну музику «Гоголь Барделло». У пошуках кращого життя родина багато подорожувала Європою, але врешті-решт осіла в Сполучених Штатах Америки. Там юнак спочатку підробляв як діджей. У Гудзя була пристрасть до цього з дитинства. У шкільні роки він переписував улюблену музику з касети на касету, міксував, робив з кількох пісень один трек. Ще один спогад дитинства, як батько-музикант змайстрував гітару з фанери. Спочатку в американських клубах не сприймали музику українця. Поєднання балканських та іспанських платівок, електронної музики і панку шокувало публіку. Але якось Гуць зайшов до пабу на Бродвеї та домовився відсвяткувати там день народження. Разом із друзями Гуць влаштував божевільну вечірку, а паралельно грав свої треки. Компанія ледь не рознесла заклад ущент. Коли друзі протверезіли, то очікували, що їх більше не пустять у цей паб. Натомість господар запитав, чи можна робити такі концерти щотижня. Згодом Євген з іншими емігрантами зі Східної Європи та Ізраїлю створив «Гоголь Барделло». Назву ансамблю він пояснює тим, що Микола Гоголь експортував українську культуру за межі країни. Натомість «Гоголь Барделло» знайомить з нашою культурою західний світ. Слово «Барделло» перекладається як «публічний дім» і передає той дух кабаре, яке музиканти влаштовують на сцені. Також Гуць знімався у кількох фільмах поруч з такими акторами, як Елайджа Вуд та Деніел Редкліф. Зіграв головну роль в дебютному фільмі «Мадонни», при тому, що ніколи не навчався сценічної майстерності. Євген вважає, що акторська гра у нього в генах. Ромська кров, не інакше. Гуць ніколи не дотримується дрес-коду. Одного разу через це його не пускали на власний концерт у київському клубі. При цьому дизайнери Гуччі зізнавались, що надихалися його стилем для своїх колекцій. Христина Роман. Історії успіху. Щоденно на радіо НВ.